95 молодих офіцерів медичної служби урочисто прийняли кодекс честі офіцера. Хлопці та дівчата поклялися бути вірними батьківщині і гідними високої честі носити звання офіцера української армії. Клянемося гідно пронести високе звання військового медика, бути вірним славним бойовим традиціям українського війська та безумовно виконувати вимоги Кодексу честі офіцера Збройних сил України. Клянемося! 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 Це найкращі випускники цивільних медичних університетів, які поступили на навчання до Української військово-медичної академії. Відчуття великої відповідальності за те, що ми тепер є не тільки медичними працівниками, а ще й військовими. Це велика честь, як бути білим халатом та командиром. Серед першокурсників академії є вихідці з Донбасу та тимчасово окупованого Криму. Це взагалі було трохи особливе рішення, бо взагалі я мешканець Криму. І після анексії я перевівся до Київського університету, закінчив військову кафедру. А потім поступив до академії. Жодної хвилини не було, щоб я шкодував про це. Тут я знайшов багато товаришів, друзів. Мене всі дуже добре прийняли. Сподіваюся, що я буду добрим офіцером, буду захищати український народ. Владика Августин привітав майбутніх військових медиків із цією визначною подією та благословив на навчання і ратне служіння. Загальною молитвою він закінчив свій виступ і святою водою окропив стрій. Ірина Монастирська, Володимир Стройко, час ЧЕ.